Донецький національний технічний університет, той, що вже тричі переселенець і незламний попри війну, у свій 102-й рік життя пропонує для абітурієнтів, які хочуть отримати освітній ступінь бакалавра, 23 спеціальності. Ви ж вже давно не є суто гірницьким, недарма він технічний університет, і тут 4 потужні напрямки для отримання вищої конкурентноспроможної спеціальності. Перша група – це, скажімо так, базові технічні спеціальності. Це гірництво, геодезія, землеустрій, екологія, машинобудування, хімічні технології, енергетика. Все це лишилося в нас. Є, звичайно, спеціальності сучасні, IT-профіля. Це всі спеціальності, пов'язані з програмуванням, комп'ютерними науками, кібербезпекою, автоматизацією, робототехніка. Трошки поміняли все номер цієї спеціальності. Додалось уже і в назву слово робототехніка, бо ми завжди на цій спеціальності вчили робототехніці. Тож усіх запрошую, 174-та спеціальність, автоматизація та робототехніка, сучасна, необхідна. Те, що зараз керують дронами для того, щоб вони знаходили свої цілі. Економічні спеціальності, такі як економіка, фінанси, менеджмент, підприємництво і торгівля, бухгалтерський облік, складають третю групу. І в цьому році розширено перелік гуманітарних спеціальностей – англійська мова, історія України, правознавство, середня освіта, математика. Цієї спеціальності раніше не було. І в цьому році ми почнемо готувати спеціалістів з математики. Точніше, це викладачі математики, які зможуть працювати у закладах освіти України. Є в ДОННТУ і військова кафедра. У більш ніж 100-річному виші, найстарішому на Донеччині, говорять про те, що для будь-якого таланту і на будь-які потреби готові запропонувати спеціальність. Допомагають абітурієнтам розібратися з тонкощами вступної кампанії цього року. Вже з наступного понеділка, 3 квітня, будуть проходити онлайн-зустрічі з 11-класниками Покровської та Мирноградської громад. Ми організуємо для вас консультації, де наші фахівці детально розкажуть, пояснюють, на прикладах розглянуть, залежно від того, скільки балів ви думаєте, що отримаєте за той чи інший предмет, який буде конкурсний бал, на яку спеціальність, які предмети варто вибирати в якості вибіркових. Після реєстрації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, створення особистого кабінету і внесення потрібних даних для участі в НМТ треба вказати місце проходження тестування і третій предмет для складання в цій вступній кампанії. Більшість абітурієнтів знають, що для вступу на певну спеціальність є вагові коефіцієнти. І цей ваговий коефіцієнт йде відповідно до кожного предмету. І більшість в гонитві за високим коефіцієнтом оберуть той предмет, який, можливо, знають гірше. Тому така порада – краще обирайте той предмет, який знаєте ліпше, навіть якщо в нього низький ваговий коефіцієнт. Високий ваговий коефіцієнт не гарантує вам, що ви отримаєте вищий бал за даний предмет. Донецька область під час вступної кампанії 2022 року належала до особливо небезпечних територій, і діти мали певні пільги при зарахуванні у виші. Про особливості цьогорічного вступу буде відомо десь за 2 місяці. В кінці травня міністерство буде оголошувати особливості і пільги, які будуть для дітей з цих територій. І які території війдуть, ми також дізнаємося тільки в кінці травня. Вступна кампанія стартує з 1 липня, але до подання документів у абітурієнтів буде ще ряд випробувань. Ті, хто закінчив школу раніше, можуть використовувати НМТ 2022 року і ЗНО 20 та 21 років. Зараз при зарахуванні не будуть враховувати сільський коефіцієнт і середні бали атестату. Кожен може подавати 20 заяв, з них 5 – на бюджет. Мінімальна кількість балів для вступу на бюджет – 130. Для дітей з тимчасово окупованих територій є можливість для дистанційного вступу.